Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Час новин у марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. У більшості областях України нині повітряна тривога. За інформацією повітряних сил, у Росії злетів винищувач МіГ-31, який є носієм надзвукових ракет Х-47 «Кинжал». Тож, подбайте про свою безпеку. У Сумах, у приватному будинку, який на світанку влучила російська крилата ракета, було двоє літніх людей. Вони дивом вижили і зараз перебувають в лікарні. Рятувальники витягли їх з-під завалів, а будинок зайнявся. Він повністю зруйнований, повідомив в ефірі марафону начальник Сумської облвійської адміністрації. Другий день росіяни атакують житлові райони Сум. Сьогодні пошкоджені 6 будинків. Місцеві служби ліквідовують наслідки. Область прифронтова і щодня потерпає від російських обстрілів. Загалом вночі та вранці росіяни здійснили на Сумщині 14 вибухів. Окрім сумської громади, росіяни цілили і посередину Буцькій. Взагалі за 4 місяці було нанесено більше 3000 артилерійських, авіаційних ударів по населеним пунктам. Загинуло біля 64, на сьогоднішній день 64 людини, а поранено більше 160. Зруйнується інфраструктура. Цієї ночі росіяни знову атакували південь шахедами. Наша протиповітряна оборона збила 16 дронів, 14 над Одещиною і 2 над Миколаївщиною. Є наслідки падіння уламків. В одному з районів вони впали на нежитлову будівлю. Поруч зайнялася трава, пожежу оперативно загасили. Шахеди росіяни запустили з Приморсько-Ахтарського та Мисо-Чауда у тимчасово окупованому Криму. В оперативному командуванні «Південь» кажуть, щоденні атаки безпілотниками свідчать про те, що росіяни налагодили власне виробництво ударних дронів. На тих, якими вони б'ють по Україні, вже є характерне маркування. Також шахеди почали запускати з окупованого Криму. Росіяни створили там ще одну базу, аби дрони долали коротший шлях. Вони думають, як обдурити нашу протиповітряну оборону. Тож загроза нових атак залишається. На самих окрилках хизуються відповідним маркуванням, тобто відбувається маркування літерами специфічними якраз для абетки російської, яких немає в інших абетках, навіть слов'янських мов. І також ми бачимо, що є активність вантажних бортів повітряних, які перелітають за напрямком Тегеран-Москва і Тегеран-Сімферополь. Вранці росіяни атакували і Запоріжжя. Кілька ракет поцілили в об'єкти цивільної інфраструктури. Попередньо – балістика. Відомо про одного постраждалого. Вибуховою хвилею вибило вікна і у багатоповерхівках, і закладах освіти, повідомила міська влада. На місці працюють усі служби. 39 боєзіткнень відбулося на лінії фронту за останню добу. У ранковому зведенні Генштабу повідомили, що ситуація залишається складною на півдні. Від артилерії та мінометів потерпає Херсонщина. Поблизу населеного пункту Козацьке ворог завдав авіаудару. Втім, попри обстріли, наші сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають успіх південніше Роботиного та закріплюються на звільнених територіях. Ще одна гаряча ділянка фронту поблизу Куп'янська на Харківщині. Там відбито атаки противника в районі Сіньківки. 15 населених пунктів під вогнем противника. Просування російських військ виявилося невдалим поблизу Авдіївки. 10 атак відбито в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Ситуація довкола Бахмуту незмінно напружена. Сили оборони посунули ворога в районах Оріхово-Васильівки, Кліщіївки та Андріївки. Жодної вцілілої будівлі російські війська стирають з лиця землі українські села. Це підтверджує історія Благодатного, що на Донеччині. У червні Збройні сили України звільнили населений пункт від окупантів, але ті вчепилися у цю землю так міцно, що довелося брати штурмом навіть будинок культури. Наші колеги з військового телебачення повернулися з села, щоб показати, що по собі залишила російська армія. Зараз наша група прямує до селища Благодатне. Півтора роки воно перебувало під окупацією. Ми хочемо на власні очі побачити, що залишив по собі руський мир. Селище Благодатне було звільнено в червні.
Зараз до лінії фронту приблизно 7,5 кілометрів. Це гранична дистанція стрільби міномета 120-го. Але зазвичай вони на граничну дальність не стріляють, проте будь-яка інша артилерія дістає. Там тут був продовольчий склад москалів, бо жити тут явно неможливо. Стоїть такий сморід, на жаль, камера цього не передає. Чому москалів? Тому що тушонка російська. Благодатна належить до Новосілківської сільської громади. За офіційними даними, до повномасштабного вторгнення тут проживало близько 500 осіб. Поки що упродовж години ми не зустріли жодної людини. Ну, це і не дивно, бо жити тут нема де. Зараз в наушниках чую якусь радіоперешкоду. Тобто якесь джерело радіової промінювання працює, можливо. В принципі, тут зараз нам повідомили, що окупантів немає. Отже, головна небезпека для нас зараз – це дрони, які можуть навести артилерію. Будинок культури селища Благодатне. Оцей прапор встановлювали під час його звільнення. А оце от актова зала будинку культури. Я б сказав так, не маленька, як для селища. Звісно, нічого не залишилось. Вон ще глядацькі ряди трошки є. Кажуть, русські своїх не бросають. Ось два тіла лежить в повній амуніції. І там внизу ще одне. До приходу руського миру тут був будинок престарілих. Приблизно на сотню мешканців. Зараз майже нічого не залишилось від нього. Православний руський мір зі своїми скрепами не пощадив навіть церкву, яка була обладнана в цьому будинку. Це вже околиця села, далі поле. Там, ми знаємо, знаходяться позиції, але заради того, щоб познімати, без саперів ми порадилися і вирішили не лізти. Вибачайте. Повертаємось додому. І уточнюємо інформацію. Повітряна тривога у більшості областей України оголошена через загрозу обстрілу балістичними ракетами. Попередньо є повідомлення про вибухи у Кривому Розі, тож залишайтеся в укриттях. Ще понад 600 росіян відправилися на концерт до Кобзона. Це свіжа статистика втрат ворога від Генштабу. Загалом Росармія втратила вже понад 267 тисяч осіб. Від початку повномасштабного вторгнення наші захисники спалили майже 4529 російських танків, 8726 бойових броньованих машин, понад 5700 артилерійських систем. Також знищені майже 7,5 сотень реактивних систем залпового вогню, 507 систем ППО. Більше не злетять у небо понад 4,5 тисячі безпілотників. На брух перетворились і 315 літаків. Не літатимуть вже ніколи тепер і 316 гелікоптерів. Рашисти втратили більше ніж 8200 одиниць автомобільної техніки. Не дораховуються окупанти і понад 800 одиниць спецтехніки. За весь час Великої війни наші захисники збили 1455 крилатих ракет, а російський флот зменшився на 19 кораблів. Україна потребує штурмових літаків F-16, навчання пілотів, систем ППО, далекобійної і високоточної зброї. Усе це дозволить пришвидшити контрнаступ, звільнити територію і завершити війну. Ці рішення потребують схвалення на рівні парламентів, наголосив Руслан Стефанчук, перебуваючи з робочим візитом у Японії. І звернувся до колег, спікерів парламентів, зробити внесок у спільну справу. Також закликав посилити санкції і зупинити Росію. Наша мета не лише відновити мир в Україні, але й повернути світові справедливість. Будь-який потенційний агресор має зрозуміти одну просту істину, що йому не зійде з рук протиправний збройний напад на своїх сусідів. Він має усвідомлювати, що проти нього будуть застосовані превентивні заходи та обмеження, а будь-яке порушення порядку отримає належну відплату.
Майже машина часу, яка переносить у особнозвісне 24 лютого 2022 року. Українські кіномитці Валерій та Світлана Коршунови у віртуальній реальності відтворили день великого вторгнення росіян. Вдягнувши спеціальні 3D-шоломи, глядачі потрапляють у Бучу та Бородянку, бачать обстріли, руїни будинків та спалену російську техніку. Проєкт під назвою «Доба перша», заснований на реальному тривимірному відео, розповідає Даніл Самсонов. Цей день понад усе українці намагаються не згадувати. Саме 24 лютого 22-го закарбували у віртуальній реальності кіномитці Валерій та Світлана Коршунови. Подружжя режисера та продюсерки вже має подібний досвід. Раніше вони демонстрували Чорнобильську зону у віртуальному вимірі. Позаяк це ноу-хау дозволяє опинитися у будь-якому місці, Світлана та Валерій вирішили, таким чином покажуть насамперед іноземцям, що наробили росіяни в Україні. Достатньо вдягнути 3D-шолом, і людина на власні очі бачить бойові дії, спалену техніку та руїни будинків Бородянки та Бучі на Київщині. Доба перша. Саме так назвали проєкт. У нас досвід, він заснований на реальних подіях. У нас реально скановані локації Валерієм. Вони відтворені у віртуальному просторі. Тобто людина з'являється, як у CGI, у графічному кіно, і вона головний герой. Вона може все чіпати, рухати, ходити, дивитись. Зрозуміти, що бачили та відчували українці 24.02, тепер можуть в усьому світі. Проєкт зараз бере участь у 80-му Венеціанському кінофестивалі. Це один з перших у світі кіноформів, де також змагаються роботи у форматі віртуальної реальності. На фестивалі творці проєкту облаштували окрему арт-інсталяцію. До прикладу, з вікна цієї кімнати видно пошкоджену снарядом багатоповерхівку. Та справжній шок у європейців настає, коли вони вдягають VR-шоломи. Чи не щоразу такі перегляди закінчуються сльозами. У нас ще інсталяція, і у нас висять фотографії, які повторюють ті ракурси, які людина бачила всередині. І вона, ну крім того, що вона вже все це пережила, да, в неї чітке розуміння, що це все не кіно, це не гра, да, не вигадка, що це related, що це стосується конкретного життя. Одночасно з фестивалем в Італії проєкт презентували і в Києві. Серед гостей – жителі Бородянка, які безпосередньо бачили жахи окупації. Історію Марії Василенко факти розповідали торік. 24 лютого 22-го у неї якраз був день народження. Тоді востаннє її привітала зі святом її єдина донька Олена. Вже 1 березня Олена з чоловіком загинуть. Підвал багатоповерхівки, де вони ховалися, зивали тонами бетону через ворожий приліт. Через 3D-шолом Марія Микитівна сьогодні знову повернулася у ті страшні дні. Що бачите? Пошкоджені будинки бачу. І саме той будинок, де заживо була похована її донька та зять. Для бабусі це шокотерапія. Мені як бабуся це трудно переживати. Я кожен день плачу. Нема того дня, що я не плакала. Та попри все, Марія Микитівна тримається мужньо, не відмовляє журналістам у інтерв'ю, бо прагне, аби люди знали про біль, який пережили бородянці, і вона зокрема. Жінка показує нам фото загиблої доньки. 24-го поздравила, 1-го числа їх не стало. Я хочу тебе почути слово «мама», ну я вже тебе ніколи не почую. Ти вже мене ніколи не поздравиш. Ніколи не поздравиш. Автори проєкту не дарма обрали віртуальну реальність, адже з цією технологією можуть за кордоном показувати правду про війну глядачам з будь-якої точки світу. Валерій та Світлана Коршунови кажуть, що це їхній вклад, аби світ не забував про війну в Україні. Даніл Самсонов, Максиміліан Ільченко, Факта ІСТВ, єдині новини. І нагадую, повітряна тривога у більшості областей України оголошена через загрозу обстрілу балістичними ракетами. Голова Ради оборони Кривого Рогу підтвердив, що у місті лунають вибухи та закликав залишатися в укриттях, тож подбайте про свою безпеку. І це всі новини на цю мить. Наступний випуск за 15 хвилин, а марафон «Єдині новини» триває і продовжують у розмовну студію з Яною Брензе. Яно, тобі слово.